Набирайся геть! Так? Сьогодні ми розпочинаємо євроремонт нашої країни. І цей євроремонт ми починаємо з того, що винесемо з нашого дому сміття. Так? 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 Слава Україні! Героям слава! Ми прийдемо в Європу без Януковича. Слава Україні! А зараз, друзі, я представляю громадський артист Ярослав Диденко. Шановні кияни, шановні сусіди, шановні гості, ви знаєте, що багато областей, багато міст України зараз мають такі невеличкі майдани. У мене вдома такі ж невеличкі, моя донька 6-річна і маленький синок теж, вони мають свій європейський майдан і виховую їх європейцями. Я дуже бажаю, щоб їхнє покоління вже мешкало і жило в Україні, яка буде невідкладною і невід'ємною частиною Європи. Я стою за них, я стою за своїх батьків, які зараз не можуть залишитися до нас, але вони з нами, і я знаю, я впевнений за їх підтримку. Багато людей у віці старшого покоління зараз спостерігають за прямими включеннями і трансляціями. Я впевнений, що кожен справжній патріот України зараз переймається. Зараз у світі, увесь світ тільки розмовляє про нас із вами. І я вам хочу сказати одне. Справжніми героями нашого Євромайдану є ви. Не політики, не депутати, а ви. Люди, які прийшли сказати «Да Україні у Європі». Це так? Слава Україні! Я дякую кожній дівчинці, кожній жінці, хто прийшов сюди і вночі, стоячи під зливою, підтримував нас. Чоловіки, давайте оплесками привітаємо наших дівчат. З першої ночі вони знаходились поруч із нами, відстоюючи пліч-опліч з нами наше право на гідне життя у Європі. Тому, дівчата, від імені всіх чоловіків я вам дякую. Ви робите нас залізними, і ми до кінця боротимемося за вас і за наші родини. Слава вам, дівчата! Наступне, що я хотів би сказати організаційно. Ми не розходимось. Тут є гарячий чай, гаряча кава. Ви знаєте, що наші найближчі райони, кияни, Печер-Шевченківські райони, вони нам готують смачну їжу і постійно передають кульки з пиріжками і з дуже смачними стравами. Тому давайте їм подякуємо. Вони поруч із нами, і ми відчуваємо їх підтримку. Поруч із нами наша міліція. Тому я хочу сказати, що позавчора я вперше побачив, і ми годували і напоювали гарячим чаєм міліцію. Тому міліція разом із нами. Це правда? Я впевнений, що незважаючи на інформацію про готуючі чи підготовку провокацій, міліція захищатиме нас. Я думаю, зараз кожен міліціонер у серці, він повторює ці слова. Міліція разом із громадою. Це правда? Наступне, щодо депутатів. Депутати недоторкані і мають мандати. Тому я думаю, нехай вони залишаються тут, і нехай їх головне завдання на сьогодні – чергувати і захищати нас своїми мандатами. Це так? Ми вирішили з першого дня, що ми тут знаходимося без партійних прапорів. Тут знаходяться люди, патріоти України з різних берегів Дніпра, які мають різні ідеологічні погляди. Тому ми всі разом під прапорами України і під прапорами Європейського Союзу. Ви підтримуєте це? Ми разом. Тому давайте стояти і захищати наше право на гідне життя. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Прошу. Шановні друзі, звичайно, що окрім того, що всередині має бути надзвичайно великий тиск на президента і на прем'єра за те, що вони зробили за цю велику зраду. Разом з тим, насправді, українська громада має надію і сподівання, що і європейська спільнота, і світова спільнота зробить той важливий крок для усвідомлення пришвидшеного пану Януковичу
і його, так би мовити, родини великої про те, що їм можуть, як кажуть, перекрити кислород і їхньому в'їзду до Європейського Союзу, до світу. Більше того, що найбільше їх цілком може злякати, це те, коли заморозять їм рахунки за кордоні. Я думаю, що багато хто з вас вже знає, може хтось не знає, в силу того, що багато часу знаходиться тут, ночує і не завжди може користуватися інтернетом, але уже розпочалася така акція в Сполучених Штатах Америки. Там є збір підписів, потрібно назбирати 100 тисяч підписів для звернення до президента Америки і Сенату, щоб вони розглянули питання про заборону в'їзду пана Януковича і його прихвостням до Сполучених Штатів Америки. Уже буквально за декілька днів є понад 60 тисяч. Останній термін здачі документів 26 грудня. Я думаю, що це буде не 100 тисяч, а це буде мільйон підписів за цей важливий крок. Тому я думаю, що у світі розпочалася. Він повинен відчути тиск звідусіль, з Європи, з Америки. Перед ним повинні розвертатися відразу і навіть не вітатися всі лідери європейських країн. Це вже буде великий знак. Він має бути в ізоляції. Ще одна дуже важлива річ. Зараз в соцмережах розпочинається також підпис громадян України, які мають висловити недовіру президенту України. Це є ініціатива людини, яку я теж зараз вам представлю, який започатковує і зараз вам дещо розкаже про це. І приємно, що ця людина представляє кримсько-татарський народ. Дійсно, щойно перед цим казали, що тут люди, які зібралися, які розмовляють російською, українською, інші мови знають. Люди, які приїхали зі Сходу і з Заходу, люди, які приїхали із Криму. Тимур і Приємо, привітаємо його! Добрий вечір, Україна! Знаете, я не знаю, что может быть подлее уничтожения мечты. Я не знаю, было бы мне хорошо в Европе, но я абсолютно точно уверен, что нашим чиновникам от этого стало бы плохо. И от одной уже этой мысли мне становится хорошо. Янукович тоже чиновник. Чиновник, который вызвался исполнять нашу волю. То, что сделано им, уничтожает все будущее нашей страны и вашего поколения. Поэтому вот я взял просто лист бумаги, написал распоряжение о том, что на основании 5 статьи Конституции я больше не нуждаюсь в его услугах, и он уволен. Пошел нахуй!